В Україні абітурієнти продовжують складати зовнішнє незалежне оцінювання як для вступу на магістратуру, так і на бакалаврат. Які особливості цьогорічної вступної кампанії та чи плануються зміни в проведенні ЗНО 2022 року? Про це більше в сюжеті Анастасії Хазової. Поки хтось планує відпустку, абітурієнти займаються складанням іспитів та вступом до вишів. Це Микита. Цього року він закінчив бакалаврат Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Навчався на режисера кіно та телебачення. Проте на магістратуру вирішив вступати на спортивного журналіста. Сьогодні він складав єдиний фаховий іспит з англійської мови. Зовсім не складно було, тому що в мене був номер завідувача кафедри, я йому набрав, він розказав, як зареєструватися на ЄВІ, розказав, як заходити в особистий кабінет, і, по суті, через 3 тижні мені прийшло запрошення на пошту, і я прийшов до тесту, до пункту здачі. А це Діана. Вона закінчила Національний університет біоресурсів та природокористування України ще у 2019 році. Вивчала англійську філологію, переклад. На магістратурі хоче вивчати управління персоналом. Поділилася, як готувалася до іспиту. Закінчила курси англійської, але, в принципі, маю середній рівень. Може, трошечки менше, ніж середній. Ну, я себе оціню строго. От, на курсах була. От, але, власне, так, щоб до ЗНО, то не було, чесно кажучи, коли готуватися на праці зараз. І поки абітурієнти морально готувалися до ЗНО, директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти розповіла про деякі особливості іспиту. Сьогодні ми маємо безпосередньо іспит, який називається єдиний вступний іспит до магістратури. Це іноземна мова для майбутніх магістрів. На території Києва працює сьогодні 49 пунктів. Вже завершилася перша сесія зовнішнього незалежного оцінювання і зараз очікується на початок другої сесії. Тестові завдання будуть однозначно інші, що вступники першої сесії не зможуть передати інформацію для вступників у другої сесії. 1 липня розпочнеться додаткова сесія ЗНО з англійської мови для тих, хто вступатиме до бакалавра. Загалом вона триватиме за графіком до 14 липня. Останнім іспитом у розкладі буде географія. Основні зусилля за останні 2 роки були спрямовані на те, щоб якомога більший відсоток спілкування вступників і приймальних комісій проходив в електронному вигляді. Тому в цьому році збільшена кількість категорій, які можуть подавати документи через електронні кабінети, і з'явилася можливість підтверджувати вибір конкурсних пропозицій також через листи в електронній формі з електронним підписом. Відомо, що під час цьогорічної основної сесії ЗНО для вступу на бакалаврат найкраще склали біологію – 98%, а найгірше – математику – майже 69%. Українську мову та літературу подолали поріг склав понад 92% учасників. Також 500 учасників мають щонайменше один результат ЗНО у 200 балів. 20 учасників мають 200 балів із 2 предметів. Один абітурієнт має максимальний бал із 3 предметів. Заступниця директора Українського центру оцінювання якості освіти розповіла, чи плануються зміни у ЗНО 2022 року. Щодо планів на наступний рік, по сутніх змін в організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання в 2022 році не передбачається. Утім, ми можемо сказати, що планується державна підсумкова атестація для всіх здобувачів повної загальної середньої освіти з 4 навчальних предметів. Тобто обов'язковим буде складання України мови, математики, історії України або іноземної мови за вибором. Це може бути англійська, німецька, іспанська чи французька мова. А також 4-й предмет за вибором учасника. Або якщо був третім предметом учасник обрав іноземну мову, то це може бути історія України або ще одна іноземна мова. Фактично ми говоримо про те, що в учасника буде можливість складати 5 предметів зовнішнього незалежного оцінювання, це максимально, але 4 результати будуть обов'язковими для державної підсумкової атестації. Наразі невідомо, скільки абітурієнтів мають бажання вступити до університетів України, адже вступна кампанія тільки стартувала. Анастасія Хазова, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».